Всім доброго дня. Сьогодні хочу вам показати такий собі табір. Ні, не такий собі. Табір солдат Збройних сил України. Коротенько розкажу взагалі, що він складається, а потім ще будуть окремі відео по окремих об'єктах. Попасти в табір можна з такими сходами, зроблені в кращих традиціях криївок. І ви опиняєтесь, власне, в самому таборі. І по табору. Перше, познайомлю вас з моїм побратимом. Це Ярослав, він же Ярик. Доброго дня. Ви знаходитесь у нашому таборі Ярок. У нас маємо люксовий номер Грушка. Далі вам Богдан розкаже, що тут, як тут. Але природа файна. Все на природі, все екологічне. І Ярок, Грушка, готель Грушка складається з... Перше, це в нас такий намет. Розрахований десь на 15, 16, 17 чоловік. Далі, місце для тренування метання ножів. Тут у нас це пічка розвідника, по-моєму, це називається. Там холодильник, про це знімати буду окремо відео. Стіл, щоб поїсти. Далі, тут можна посидіти, відпочити. Слава Україні! Героям слава! Автомати, лопати. Сходи я вам показував, сюди спускатися. Далі, ми живемо вдома. Ми вдома не смітимо. Ось яма для сміття. Повісити щось, розвісити. Помити на швидку руч руки можна. Ось умивальник з водою. Тут можна помити себе. Тут у нас душ. Вода нагрівається від сонця. Ось там бак на сонці нагрівається. Змивається вода. І відповідно... В людини фізіологія так влаштована, що їй потрібно час від часу ходити в туалет. Туалет теж є в наявності. Ніхто не ходить десь по кущах. Перше, це ось такий от туалет. Традиційний, польовий, з такою ось сідушкою. Все тут тіп-топ. І якщо вам дуже швидко треба, а тут місце зайняте, є ямка для малих потреб. Там можна все зробити швиденько подалі від табору. Ну от, власне... Так все виглядає. Я тут ще не жив, але мене хлопці запрошують прийти хоч переночувати, то я десь скористаюсь їхньою люб'язністю і прийду переночую хоча б. Але кажуть, що тут доволі комфортно. Я нічого не сказав, ну, неправди, все правильно? Ні, все добре, все вірно. Це Ярик, до речі, він харківчанин, ну, з Харківщини. Україномовний, російськомовний, польськомовний. Власне, слава Україні! Героям слава!